15 по 19 вересня у Львові відбувався 17-й міжнародний форум книговидавців. Це одна із найважливіших щорічних культурних подій в Україні. Найбільший книжковий ярмарок та літературний фестиваль у Східній Європі. Зі Львова Надія Семенкович. Культурний розвиток суспільства, задоволення його інформаційних запитів неможливий без книги. Як би не розвивалося людство, книга була, є і буде основою знань, інтелекту, поступу. Читати зараз модно. Саме про це засвідчив форум книговидавців у Львові. Основна його тема – українське книговидання в умовах кризи, час змін. Такого розмаїття книжкової продукції відвідувачі виставки не бачили давно. Причому триповерхова споруда Палацу мистецтв по вулиці Коперника за дні роботи форуму прийняла сотні тисяч відвідувачів. Приємний факт. Великі промислові центри України – Донбас, Крим, Харків, Дніпропетровськ – представили десятки видавництв саме української книги. Наше видавництво на ринку України представляє книжки, в тому числі і українською мовою для дітей юнацтва та більш дорослого віку, прикладні, вже більше 10 років. У нас є дуже гарні книжки як і для молоді, так як зробити своїми руками різні вироби з паперу, з пластиліну, з природнього матеріалу, сирників та інше. У видавничому форумі взяли участь керівники центральних та місцевих органів влади, політики, керівники видавництв, журналісти, експерти зарубіжних країн, письменники. Видавничий форум – це завжди велика подія не тільки в культурному житті Львова, і загалом України. І на кілька днів завжди Львів стає культурною столицею України. Тут є майже всі українські видавництва відомі, тут є переважна більшість письменників, от яких читають. І тут, правда, тут є, звичайно, недоліки, бо маса різних вечорів, і тут накладки, і так далі. Ну, але якби такі недоліки з українською культурою були завжди, то це би було дуже добре. За 5 днів форуму у Львові відбулося майже 300 різноманітних заходів. Окрім Палацу мистецтв, театрах, філармонії, в навчальних закладах, клубах, кав'ярнях. Міжнародний форум видавців у Львові зібрав близько 300 письменників, майже 800 видавців з різних куточків світу. Сьогоднішній девіз форуму – читати – це модно. Надія Семенкович, Владислав Семенкович зі Львова для телебачення «Галичина».